завжди у цій порі я вам розказую про надзвичайні події, які трапилися на території міста та краю за останні декілька днів. Мене звати Катерина Ярова. У Рокитнівському районі цегляна стіна на смерть придавила 19-річного хлопчину. Трагедія трапилася на території сільськогосподарського підприємства у селі Томашгород. На непрацюючий розвалений корівник, як повідомили у міліції, загиблий прийшов разом із батьком. Батька з сином пішли, розбирали ферму. І стіною привалило. Але ж якщо б своєчасно надали швидку допомогу, але під жгутом або чимось перев'язали, ну він від того, що кровопотері загинув. А в Корецькому районі чоловік скоїв вбивство через ревнощі. Відомо, що він застав свою дружину у будинку свого односельчанина. Після цього зарізав коханця. Загиблий був пенсіонером, у подружжя на вихованні діти. Також мають вже і внуків. Тепер відчайдушному ревнивцю загрожує в'язниця. 57-річний підозрюваний сам зізнався у скоєному. Чоловік нарікає, дружина його часто зраджувала. Інтимні сцени із спокійним коханцем він не раз випадково бачив на власні очі. Цього разу, як пояснює чоловік, його серце не витримало. От відкриваю, застаю свою жінку в його постелі з ним разом. От. Виходжу, що кажу вам робити? От кажу вже до своєї жінки, ти вже кажи, що мені вже зараз з вами робити? А це ж не перший раз вже було, бо я заставав його в себе вдома, лічно в себе вдома, у мене в спальні. Вийшов, а в цій прихожій на столі лежав нож. От. Я беру ножа, вона схватилася, держи двері, не пускає. Витягла мене по руці, я пустив двері, вона вискочила на вулицю, от, вибігла. От. Я заходжу в кімнату, той Миколай стоїть. Я його, правда, взяв, нагнув і один раз витяг ножем, бо ноги затрусилися, в мене було вже безвиходно. Я вже був, ну якась, не знаю. Якому розпачі, чи Господь його знає, вже й сам не знаю, нащо. Коханець жінки від одного удару ножем в серце помер на місці. Зараз відкрите кримінальне провадження. Затриман в порядку 208 статті Кримінального процесуального кодексу підозрюю. Знаходиться в ТТ міста Рівне. Проводимо розслідування, вилучені речові докази. Односельчани розповідають, що у сім'ї частенько зловживали спиртним. Ревнивий чоловік уже не вперше стає на шлях до в'язниці. Він сидів за зберігання і збут макової соломки. Щоправда, тепер підозрюваному загрожує суворіше покарання. Згідно Кримінально-процесуального кодексу, до 15 років позбавлення волі. Ну, зарікаюся, що ж, ну що, людини ж нема. Боже, боже, це ж мені таке п'ятно. Як на мене онуки будуть дивитися? Є тут вбивця. Волинянин інсценував для правоохоронців Рівного викрадення повної фури цукру. Чоловік зателефонував до міліції як водій-дальнобійник із тривожним повідомленням про зникнення товару – 25 тонн цукру. В ОМВС негайно відкрили кримінальне провадження, та вже за деякий час його довелося перекваліфіковувати. Адже міліціонери з'ясували – заявник продав увесь товар ще у Луцьку, а таким чином хотів заробити грошей. Він має борги, заявник так званий. Кредити, ну, хотів, ну, зробити заяву в іншій області, то, щоб або перед банком звітуватися, або розрахуватись за борги. Тепер чоловік дає покази у міліції. За неправдиву інформацію йому передбачена кримінальна відповідальність. А в Рівному вогнеборці ліквідовували пожежу у підвалі п'ятиповерхівки. Вахівці кажуть, мешканці будинку мали усі шанси постраждати та, як мінімум, втратити майно. Подія трапилася на вулиці Князя Романа. В одній із п'ятиповерхівок горіло підвальне приміщення. Рятувальники кажуть, існувала загроза мешканцям будинку через швидке поширення продуктів горіння на верхні поверхи. На місце пожежі було відразу направлено два відділення. Перші державно-презентувальні частини, а також виїхав оперативний координаційний центр. По прибуттю було встановлено, що загоряння виникло в підвальному приміщенні п'ятиповерхового житлового будинку. Напередодні ці кадри відзняли місцеві. Невідомі чоловіки проникають у підвальне приміщення, а уже за якийсь час тут працює рятувальний загін, ліквідовує пожежу. Мешканці пов'язують надзвичайну ситуацію у їхньому будинку із перебуванням у підвалі посторонніх, зазвичай без хатченків. Найвірогідніше, саме хтось із них і спричинив загорання, тим самим створив небезпеку для усіх мешканців під'їзду.
На щастя, цього разу лиха вдалося уникнути. Значить, довелося працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. І завдяки оперативним діям пожежа була ліквідована в мінімальний термін, без нанесення матеріальних збитків. У холодну пору доби підвали багатоповерхівок, прихисток для безхатченків, нерідко у стані алкогольного сп'яніння. Щоб зігрітися, вони використовують легкозаймисті речовини, що призводять до пожеж та задимлення будівель. Тому рятувальники радять підвальні приміщення зачиняти на замок, а у разі появи непроханих гостей повідомити дільничного міліціонера. Профілактичним рейдом співробітники ДАЄ вирішили нагадати пішоходам про правила дорожнього руху. Адже саме за їх участі трапляється лева частина жахливих ДТП, підрахували правоохоронці. То чому люди свідомо наражають себе на небезпеку, переходячи дорогу у невстановленому місці, дивимося далі. Це кадри жахливих аварій за участі пішоходів. Минулоріч через порушення правил дорожнього руху пішоходами у дорожньо-транспортних пригодах загинуло 20 людей. Ще 45 отримали травми. ДАЄ переконують, люди свідомо ризикують. У цьому переконалися і знімальні групи. На перехресті вулиць Данила Галицького та Степана Бандери є й підземний перехід. Чимала частина пішоходів його просто ігнорує. Підземки там одно время ступеньки такі були, що ноги зламаєш. Зараз вроді їх зробили. І я як привик, так і хожу. Ну я хожу як? Дивлюсь на світофор, він рядом. Як красний, так я прохожу. Ну ви йдете по дорозі, а не через підземку. Ну то ж так швидше. Але ж ви знаєте, що заборонено? Знаю, що знаю, все знаю. А не боїтеся, що працівники ДАЄ штрафують? Нормально відносяться, якщо штрафують. Знаю, що винуват. Штраф начебто і невеликий – від 51 до 85 гривень. Та для цієї рівнянки безпека важливіша. Я переживаю за своє життя чи здоров'я. Немає потреби переходити. Аби таких слухняних пішоходів було більше, співробітники ДАЄ для дисциплінованих особисто вручають правила дорожнього руху. Їх мають знати і діти, і дорослі, наполягають інспектори. А для порушників – попереджувальні пам'ятки. Аби ще раз нагадати нашим учасникам дорожнього руху, зокрема пішоходам, про необхідність дотримання правил дорожнього руху і те, які бувають наслідки від невиконання правил дорожнього руху, ми вирішили сьогодні провести таку акцію, яку ми назвали «Профілактичний урок для пішоходів». До чергових частин міських та районних відділів міліції надійшло 556 повідомлень, із яких 165 кваліфіковано як кримінальні правопорушення. Співробітники ДАЄ за останні три доби на дорогах області реєстрували одне ДТП, де травмувалася одна людина. Скоєно одне незаконне заволодіння транспортним засобом. Всього водії порушували правила дорожнього руху 248 разів, а 40 із них керувало авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальні підрозділи області за останні три доби фіксували 10 пожеж, 4 нещасні випадки, тричі надзвичайники надавали допомогу населенню. І на сьогодні це останнє повідомлення у випуску програми «Надзвичайна ситуація». Більше цікавих та резонансних новин знайдете на офіційному сайті телеканалу «Сфера», де розміщені і наші контакти. Бережіть себе і до зустрічі у цій студії.